Вже 18 разів саме стільки у Рівному проводили фотовернісаж на Покрову. Цьогоріч взяли участь фотографи з 24 країн. Більше про міжнародний конкурс у Рівному – далі. 18-й раз поспіль у Рівному проводять міжнародний салон художньої фотографії. Це щорічний конкурс, який проводять на Покрову. А участь беруть фотографи з різних куточків світу. Оскільки це міжнародний конкурс, цьогоріч за участь 20 фотографів з 24 країн світу, тому вони мають знати, що Україна – культурна нація, що, у нас, що ми не Росія, що ми окрема незалежна держава Україна. І що, тому і проводяться ці міжнародні конкурси. Кожен учасник отримає каталог кращих світлин. Тут в цьому каталозі всі нагороджені світлини, а також в каталозі є декілька світлин, розворот наслідків російської агресії в Україні. Всього 86 нагород – це золоті, срібні, бронзові медалі та дипломи. І головна нагорода – це гран-прі, яке дісталося фотохудожнику Ігорю Жолобаку з Дніпра. Він участь у фотовернісажі на Покрову бере не вперше. Симпатії журі здобула робота на тему російсько-української війни. Навіть у сюжеті, тому що пропаганда йде, тоді глобус несе, це вроді би як хоче завоювати всю планету, і тут він себе зновив царем, тому що ядерне оружие в нього вже в руках. І, ну, я думаю, що таки закінчиться все так, як у моїй роботі, що він це все зрозуміє, сам себе ліквідує, напише, що він твар. Обирали гран-прі з нагород золотих, з кращих фотографій. Спочатку обирали, кожен член журі переглянув всі світлини, а потім світлини, які набрали найбільше балів, менше балів ми вже не бачили разом з міжнародним членом журі. І з тих найкращих робіт, з золотих медалей була обрана якраз робота гран-прі. Переглянути роботи учасників міжнародного салону фотовернісаж на Покрову у виставковій залі МБК можна до 18 жовтня. Ілля Томашевський, новини Рівного.